з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 133-й день війни Росії в Україні і ще один крок до нашої перемоги. Наша команда готова розказати про головні події на цю годину. Обстріли Криворізького району не вщухають. Окупанти продовжують гатити з далекобійної зброї по територіях, що межують з Херсонщиною. Вчора увесь день під вогнем була Зеленодольська громада і, зокрема, село Велика Костромка. Рашисти зі ствольної артилерії влучили в сільгоспідприємство. У результаті виникла пожежа. А сьогодні вночі під вогонь потрапила Широківська громада. Орки поцілили по прикордонних територіях та селу Шестерня. Там пошкоджені кілька житлових будинків, господарча споруда та лінія електропередач. Зараз на місці працюють електрики, відновлюють світло. Люди не постраждали. В результаті обстрілу було пошкоджено, частково пошкоджено два житлових будинки. Вікна, криша, двері. Саме головне, що ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. Дякуючи Богу, обійшлось. Решта території Криворізького району без надзвичайних ситуацій, все під контролем, всі громади працюють в штатному режимі. Пес Патрон встигає все – і територію розмінувати від рашистської вибухівки, і провести уроки мінної безпеки. Цього разу чотирилапий сапер підготував заняття про протипіхотні та протитанкові міни. Обидва боєприпаси круглої форми, проте різні за розмірами. Натрапити на них можна на блокпостах, узбіччях, дорогах і мостах. Патрон закликає – якщо побачили міну, у жодному разі не чіпайте, а телефонуйте до служби порятунку. Нагадаємо, собака-розміновувач Патрон і ДСНС започаткували серію освітніх відео про ризики вибухонебезпечних предметів. Розробили ролики ЮНІСЕФ спільно з надзвичайниками, Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та Нацполіцією. За вчителя відомий песик-талісман чернігівських піротехніків. Вухань розповідає, що робити, якщо ви натрапили на снаряд і яка є вибухівка. А допомагає йому розтлумачувати правила мінної безпеки піротехнік Василь Хміль. КПП та населених пунктів. Заміновані ділянки землі можуть бути позначені червоним знаком або біло-червоною стрічкою, але далеко не всі, бо на це потрібен час. Тож, якщо бачите щось схоже на міну, не підходьте, не чіпайте, негайно телефонуйте 101. Майже 200 мільйонів гривень на армію дронів. Таку суму вже перевели українці на покупку підсмажувачів російських окупантів. Про це повідомили у Мінцифри. Лише за один день, коли запустили проєкт, на рахунок ЗСУ надійшло понад 80 мільйонів. За перші 64, які зібрали через благодійну банку в Монобанк, вже купують два безпілотні комплекси. 100 мільйонів задонатив на ЗСУ британський айтішник. Ще 57 незабаром перерахує Київська школа економіки. До збору долучається і бізнес. Нагадаємо, 1 липня Мінцифри, Генштаб та платформа United24 запустили проєкт «Армія дронів». Долучитися може будь-хто на порталі United24. Бережіть себе, любимо вас і чекаємо зустрічі. Словами підтримки та листами любові закликають українців підтримати жителів тимчасово окупованих територій. Кожен охоче може написати теплі слова на сайті lettersoflove.org.ua. Проєкт «Листи любові» – частина масштабної комунікаційної кампанії, створеної за сприяння громадських організацій, які працюють у Запорізькій та Херсонській областях. Організатори проєкту планують зібрати щонайменше 10 тисяч послань, які доправлять до адресатів. Пишіть, закликають волонтери, адже навіть кілька теплих слів мають велике значення. Усі зрадники в одному місці. В Україні створили базу російських пропагандистів та публічних людей, які підтримують агресію РФ проти України. Список сформувала волонтерська ініціатива «Як не стати овочем» спільно з «Йоконтрол». Наразі там майже 2000 осіб – це представники ЗМІ, музиканти, блогери та вчені. Окрім російських злодіяльників, у списку і українські колаборанти, такі як Ілля Кива, Олександр Мащенко та Дмитро Видрін. Основні маркери, за якими вносять до бази – оцінка російського української війни, ставлення до Революції Гідності, анексії Криму, а також робота на пропагандистські роззмі. Завдання, яке ставлять перед собою автори бази – притягнути до відповідальності усіх причетних за геноцид українського народу.
Квиток у маршрутках Дніпра здорожчає. Уже з суботи, 9 липня, одна поїздка коштуватиме 15 гривень. У міському департаменті транспорту вже підготували проєкт рішення, яке планують ухвалити на виконкомі у п'ятницю. У документі зазначена нова ціна проїзду. На переважній більшості маршрутів вона 15 гривень. Але й такі, де вартість буде 18 гривень. Це маршрути номер 9, 77, 90, 92, 141. Для школярів, які мають учнівський квиток, проїзд пільговий – 25% від вартості квитка. На даний час ми не можемо вже втримувати тариф. До цього спочатку, з кінця лютого, тариф втримувався завдяки допомоги міської влади автоперевізникам у вигляді палива, а також відбувались постійні переговори з перевізниками, де ми прохали їх якби не підвищувати тариф. Але це продовжуватись безкінечно не може. Вартість на маршрутах електротранспорту, трамвай, тролейбус, метрополітен на даний час залишаються без змін, тобто 8 гривень. Оплата комуналки через непідконтрольні Україні банки не зараховуватиметься. Споживачі мають сплачувати виключно на рахунки українських електрогазопостачальних компаній та комунальних підприємств. Про це йдеться в заяві Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зараз на тимчасово окупованих територіях рашисти запроваджують власний механізм оплати за комунальні послуги. Але перерахування коштів до підконтрольних окупантами банків в Україні не зараховуватиметься. Вогнегасники, сміттєві баки, санітайзери та прибирання території. У Дніпрі спеціальна комісія комунального підприємства перевіряє бізнес, що обслуговує дніпрян та гостей міста у парках. Такі рейди комісія влаштовує щомісяця. Цього разу ревізію влаштували у Зеленому гаю. У будні цю зелену зону відвідують до 1000 відпочивальників, а у вихідні – взагалі до 5000. Серед підприємців, кажуть фахівці, знайшли кількох порушників. У них не було вогнегасника та дезінфекторів. Якщо чогось не вистачає, по-перше, ми надаємо 5 днів для того, щоб він це виправив, якщо це якісь документальні документи. А якщо це касається прибирання території, то він повинен приблизно десь у 30-40 хвилин прибрати свою територію. Золото та срібло не у змаганнях, а по закінченню школи отримали 28 випускників Кам'янського. Відзнаки 11-класникам передав особисто міський голова Андрій Білоусов. З яким настроєм школярі забирали свої атестати і чи святкують випускні під час війни, наші журналісти про все дізналися. У сесійній залі цього разу не депутати, а діти з батьками. Усім учням спершу вручають медалі. Школярі ж тим часом підготували напутнє слово для майбутніх випускників. Я хочу бажати 11-класникам, щоб їх навчальний рік пройшов під мирним небом України. А я хочу побажати нашим 11-класникам, щоб їхній рік був успішним та продуктивним. За свою ж продуктивність цього року медалі отримали 28 випускників міста. Їх школярам вручив особисто мер Андрій Білоусов. Також очільник Кам'янського привітав молодь із високими результатами в навчанні. Ви доказали і себе, і всім, що можете ставити собі цілі, ставити мету і досягати, іти вперед, не дивлячись ні на що. Я хочу подякувати вашим вчителям, вашим батькам, які в усьому вас підтримують. Ви закінчуєте школу досить нелегкий час для нашої України, коли Україна виборює своє історичне право на незалежність. Та попри війну, наприклад, тут, на сцені музично-драматичного театру імені Лесі Українки, у доросле життя проводжають випускників міського технічного ліцею. Закінчення школи святкує Владислав. Хлопець емоцій не стримує. Я з 8 класу, ці 4 роки я не забуду ніколи. Найкраще знання, найкращий час я провів саме в ліцеї. Ну і зустрів найкращих людей у своєму житті. На святі мали бути 30 учнів, розповідає класна керівниця Людмила Панченко. Однак присутні лише 21, інші ж виїхали за кордон. Особливий випуск, тому що діти випускаються під час війни, жахливої війни, підступної війни. І хочу побажати своїм дітям миру, злагоди, тепла. Хочеться, щоб у них все в житті склалося, щоб стежка, на яку вони стоять,
щоб вона була щасливою. Ступили на цю стежку цьогоріч 87 одинадцятикласників технічного ліцею. Його директор запевняє, через усі труднощі, пов'язані з війною, учні пройшли гідно. У нас дуже велика кількість дітей, які держать першість в Україні з математики, з фізики, з інших дисциплін. Дуже багато дітей, які захистили творчі, науково-дослідні роботи в Малій академії наук України. І таких дітей з кожним роком все більше і більше. Та викладачі одностайні в одному. Головне, аби здобуті знання стали добрим підґрунтям для подальшого розвитку. Уже поза шкільними стінами. Аліна Шевченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». І це була остання інформація на цю годину. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». З кожним днем ми наближаємо нашу перемогу, бо разом ми сила. Бережіть себе.